Як правильно вести первинні документи та облік у бізнесі без підсанкційного 1С, при цьому використовуючи українське програмне забезпечення? Як складати рахунки, накладні, акти, кадрові документи та вести інший внутрішній документообіг? У відео показую систему навколо, що дозволяє все це зробити в одній системі. Додивляйтесь до кінця, покажу практичні кейси використання. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Почнемо трішки з юридично-теоретичної частини. В принципі, будь-яка організація, чи це в нас буде фізична особа-підприємець, чи юридична особа, зобов'язана вести первинні документи на купівлю-продаж товару чи послуг. Так і внутрішні документи на працівників, внутрішні накази, договори і так далі. На цьому слайді зробив для вас підбірку того, кому вкрай важливо вести первинні документи з різних причин. З податкової точки зору первинні документи мають вести в принципі всі підприємства, тобто ФОПи і юридичні особи, що перебувають на загальній системі оподаткування, щоб в першу чергу, звичайно, що вони могли списувати свої витрати. На спрощеній системі оподаткування облік теж треба вести, але тільки тим підприємствам, що реалізовують ризикову групу товарів. До цього відносяться ліки, ювелірка та техніка. Проте в нас також є й такі речі, як фінансовий моніторинг, який може відбутися, в принципі, в будь-кого, незалежно від системи оподаткування, і там треба мати первинні документи в будь-якому випадку, щоб пройти процедуру фінансового моніторингу. Також у бізнесу можуть бути судові претензії, де теж вкрай важливо мати первинні документи. В разі виникнення якоїсь судової суперечки, саме якраз первинними документами, юридично ви маєте довести факт поставки та якості товарів чи послуг. Саме через це бажано мати адекватний порядок з первинними документами, щоб ви змогли їх дістати в будь-який момент, і більше того, вони у вас були грамотно складені та впорядковані. Звичайно, найпростіший варіант для починаючого бізнесу – це просто завести папочку десь в себе на робочому столі, де посортувати свої документи та бланки в папках і таким чином це вести. Але давайте будемо відверті самими з собою. Це варіант, який складно масштабувати і систематизувати. Більше того, якщо ви захочете делегувати роботу з документами по такій системі, це теж зробити складно. Саме тому хочу показати вам систему навколо, де ви можете автоматизувати свою торгівлю в системі навколо торгівля, де ви можете налагодити свою роботу бухгалтерії в системі навколо бухгалтерія. Так само ви можете інтегрувати інтернет-магазин чи маркетплейс в системі навколо CRM. Також зовсім згодом у них з'являться додаткові модулі, це навколо PRRO, навколо STO, а також навколо ресторани, тобто система постійно розвивається. Зараз ми почнемо з вами із розбору кейсів, які можна використовувати у системі навколо у своєму бізнесі. Представимо собі, що до вас звернувся ваш клієнт, постійний клієнт, який хоче купити, ну, наприклад, 100 заварних булочок. Для цього я переходжу в систему навколо торгівля. Переходжу в документи, і в документах я нажимаю рахунок на оплату. Зверху плюсиком додаю новий рахунок на оплату, додаю клієнта-контрагента, наприклад, Більбо Бегінса. В пошуку шукаю булочки заварні, обираю 100 штук, продаю по 50 гривень. Система сама рахує суму і нажимаю роздрукувати рахунок. Вуаля, готово. Більше того, моя продажа вже є в переліку рахунків на оплату. Я її можу виділити і далі просто нажаттям одної кнопки я можу переконвертувати рахунок у видаткову накладну, щоб зафіксувати, що клієнт власне підписав під час приймання товару. Таким чином ми можемо вести перелік клієнтів, зразу мати їх реквізити для автоматичної генерації документів, рахунків, актів, видаткових накладних, ну і фактично буквально в 2-3 кнопки всі ці документи створювати. До речі, також програма дозволяє вести і програму лояльності та знижок для постійних клієнтів. Це робиться зразу в одній системі. Така ж проста ситуація у нас може бути при прийманні товару. В документах вам потрібно перейти у вкладку «Прибуткова накладна». Тут ви її створюєте плюсиком стандартно, новий документ, обираєте, хто ж вас постачальник, ви їх попередньо вносите в систему, та яка організація з ваших є отримувачем товару. Приймаємо 500 заварних булочок по 25 гривень для подальшої реалізації і буквально
буквально одною кнопочкою друкуємо прихідну накладну. До речі, це все ви робите в системі навколо торгівля, яку зазвичай будуть використовувати ваші менеджери. Але бухгалтерія, приходи і виходи товару також буде бачити це в системі навколо бухгалтерія, оскільки вони само собою синхронізуються, і бухгалтерія все це зможе врахувати у звітності. Також навколо дозволяє за допомогою API приєднуватися до контакт-форм та різних маркетплейсів. Саме тому ви можете в системі зберігати ліди і робити продажі. Уявіть собі практичну ситуацію. Зробили продажу в інтернет-магазині і треба сформувати фіскальний чек та відправити клієнту на емейл. Все це легко зробить система навколо. Обираємо вікно касира, беремо наші улюблені булочки заварні і продаємо 5 штук по 45 гривень та нажимаємо функцію «Оплатити», де у нас вже буде підрахована загальна сума. Обираємо, наприклад, безготівковий розрахунок і вводимо емейл клієнта, куди відіслати чек. Все готово. Система зберегла продажу, бухгалтерія паралельно побачить це все в цілях звітності і, відповідно, всі відділи в нас між собою синхронізовані. Звичайно, рано чи пізно доведеться найняти працівників. І все це теж нам дозволить зробити одна система навколо бухгалтерія. Заходимо в бухгалтерію та шукаємо вікно «Персонал». Обираємо нову опцію прийняття працівника на роботу. Хоча, насправді, бачите, що тут є досить широкий функціонал, типу можемо перевести працівника на іншу роботу, можемо його звільнити і всякі інші речі можемо вибрати. Приймаємо на роботу, наприклад, з 24 квітня Тараса Григоровича Шевченка на посаду маркетолога і беремо його за основним місцем праці на оклад 50 тисяч гривень. Завдяки цьому ми сформували наказ про прийняття працівника на роботу, що було досить просто і швидко. А далі вже можна в системі навколо подати повідомлення в податкову про прийняття, рахувати робочий час, заробітну плату, бачити всіх, хто в нас в штаті і так далі. Тобто тут є весь облік в одній системі. Насправді система навколо має справді дуже великий функціонал, як ви бачили це під час мого ролика. І ви можете самостійно адаптувати під свій бізнес цю систему і робити багато потрібних речей, які в принципі не зможете так просто зробити з іншою системою. Тут можна підключити свій банк-клієнт, щоб робити оплати і контролювати бухгалтера. Можна подати звітність податкову, можна дивитися про продажі та аналітику ваших продаж, можна проводити повернення товару і багато-багато іншого. Тому насправді спробуйте імплементувати цю систему в свій бізнес, а оперативна служба підтримки з радістю і залюбки допоможе вам все налаштувати. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити у моє наступне відео, де я порівняв ФОПа з товкою для бізнесу у сьогоднішньому 2023 році. Переходьте на це відео, впевнений, воно буде вам корисним. Побачимось в наступному ролику.